Вітаю усіх на каналі Вишивальні пригоди. Зараз починається уже месяц листопад, и я хочу рассказать, что у меня в думках вышить наступные 2 тижні. Так, з чого почати? Давайте, як все моє господарині. Ну, потім моя праця на відпочинок, тому що навишивається, то навишивається. Навіть не можу сказати, що я думаю, які місяці брати. Вышиваць, але было б неблага хіба што разабрацца вось гэтым падолам яе сукенкі, бо тут шмат адзіночных крыжыкаў, якіх я вельмі не хачу вышываць. Але трэба з імі нешта зрабіць, каб потым проста адным полем зашываць. Так, ну магчыма, ўсё ж такі я пайду на яе галаву, каб скончыць вось эту ніць, какая позначена тут желтым квадратиком с блакитными стрелочкой в бок. Ну и зрабіць ось это колер темно-синий, то бок фон ее. Ну, не будем особливо засяроджваць увагу на адпачынку. Пойдем на кашулю, бо это все ж таки основная праца. Так, у меня тут есть каўнерак. В принципе, его тут калі сесці сёння, его можна і скончыць, бо тут ну, тут палова уже зроблена, до речі. Палову довшивати і без проблем. Тому мені нашла страшніше, бо мені треба вертатися до паліка. Так, це ниточка. До паліка, який вже вишивався, почала вишивати його, але коли на сідати вишивати, знову таки, я не пам'ятаю, що я спомню, як його вишивати. Як у мене так добре трималося, я буду порівнювати, що я зараз вишиваюсь, тому що я вишила тоді, і розумію, що мені вельми як це подобається. Ну, у випадку я сяду за його після того, як скончу кавнірик, а тут на кавнірику операцію на кілька годин тобок. Можна одразу перейти на палік. Так само він хутко вишиється. Ну, тут тільки що довше буде вишивка, але по ширині вона менше. Бачите. Так. На конце его ось этой вышивки я еще не знаю. В принципе, некий момент такая вар'яцкая ідея, що, кажется, з'явила, що я хочу в этом месяце зробити 1/3 ось этой полової рушника. 1/3 это то, що я, звичайно, бачу у пяльцах, то бок тут ось это середина, ось тут правий бок і тут лівий бок. Тобто якраз 3 рази пяльці поставити, 2 рази перезапялити, коли так. І 1/3 це треба зробити все ось це. Мені здається, це вельми реально, бо ну, я зрозуміла, що це вельми легко і хутка, бо коли в минулий раз не подавалося, як робити кружики на льну, я вже забула, то потім я сіла і просто полетіло у мене все. Тому, якщо це все ж таки реально. І щось я гляджу на этот рушник, у меня снова возникает желание сесть за его. Не знаю, дивно, не диво. А я, может, правда, скончу коньерок и сяду тогда за рушник этот. Любим ватку, поглядим. Поглядим. На конт своих покупочек я думаю уже конт тканины для своей вышивки. Бо я думаю заказать себе такие маленькие приклади кавалочков тканины, чтобы я могла потом выбрать из него что-нибудь, бо на здимку альтернативами складно выбирать. И еще думаю купить себе такую тканинку, где кавовые зерни намалеваны. Как она была, бо у меня есть работа, какую хочу вышить, такой тканинки. Так. На конт нити пока что нет, бо, блядь, уже если сэмплеры тканинки или куплять, то это уже достатково выйдет бюджета на него. Тому поки що просто буду думати на какой тканини. Ну, побачимо в наступному включенні, бо якраз таки мені повільно протягувати 2 тижнів прості мій заробок. Але коли буду робити заказ, то я не думаю, що
наступному включенні ви побачите что-нибудь, що я купила. Чи просто можу на слово розказати, що я заказала. Все, до побачення. Вітаю всіх. Пройшло 2 тижні і зараз покажу, що у мене там наробилося. Так, почнемо з рушничка. Так, бачите, я уже сняла его с пяльц, потому что я вышло все, что было у меня у межах пяльц. Так, давайте сюда покладем. То бок это вышла серединка его. И в принципе, я уже переставила сюда у правый бок, але я хотела показать вам, как вы так само поглядели. И в принципе, вот это все вышло за тыдзень. Я вельмі задавольна, па шчырасці кажучы. І калі на наступным тыдні таксама змагу стойка парушываць і вышыць цалкам вось этот правы бок, а ён, ну, па памеру ўсё ж таки будет менш тут вышывацца. То бок у меня в пальцы поместится полова здесь вось этого ромба, и тут еще, ага, полова хіба што вось так будет выглядать это ромба, и вось тут уже вышито. То бок, ну, 6 ромбов еще где-то справа. И калі я это паспею зрабіць за наступныя 2 тыдні, то максимум у концы года у меня уже будет цалкам вышыты рушнік. Ну, менавіта вышыты будет крыжак, не знаю як. Аздоба уже на нее пойдет, поспею, не поспею. Так, что тут далей? В принципе, тут вышивалась добра, только что вось тут, где я замацовывала нить, а вось тут я забылася, что тут павінна быць пустое место, и замацовала на добрым боку. И будет выпарывать и здесь в іншым месте замацовать нить. Так, наконт того, что я... Ой, что скачалось, что мне дірки робятся. В принципе, дірки есть и зараз. Але я паспрабавала ўзяць іншыя ніці, іншыя іглы, дакладней. Так, я взяла иглы, у меня вот такие были пони. Это индийский бюджетный бренд, коли я не помиляюсь, индийский. Я тут взяла 2 иглы. Зараз покажу, что это были за иглы. Так, одна и другая еще есть у меня. Есть у меня есть другая, але я нешта ее не бачу, слухайте. Не кажите, что я сгубила ее. Жах. А нет, это знайшла. Ага, ось першую я взяла вось эту иглу. Это самая меньшая диаметром вушком была. И калі параўнаць ее з звычайнай иглой, то бачно, что она карацей по памерам меньше. Не знаю, с чем это связано. Але насправді карацей. І праблема в тым, што я калі вышывала этой іголкай, яна ўвесь час перацірала на вушцы тут мне іглу і рвала ее. А рвала, як разумееце, не самы патрэбны момант. Не знаю, я вышывала звычайно 2 ніці, магчыма, гэта ігла для адной ніці, таму так атрымлівалася. Але я потом взяла вось эту иголку, тут диаметр вушка поболее будет, и она сама подолжей, звычайной дожины уже игла. Ось такая. И, ну, гэта вышивать полепей. То бок, калі вось гэта рвяніць может у 10 вариантах з 10, то вось это рвета уже в одном выпадку з 10. То бок полепей. И так само вот дирочки. Мне кажется, это больше долгая игла меньше дирок составляла. Хотя, вот так глядишь на тканину, и все равно все светить. Ну, як есть. Добре. Так, на наступные 2 тижні пойдет весь этот рушник у меня. Буду намагаться скончить полова. И что мне тут? Кошулька моя. Это у меня, как называется, это палек, то, что я вышивала. Тут трошки было у меня. Але, что, кажется, я гляжу и думаю, распороть, не распороть, а отрезать новый кавалок тканины и зробить себе еще новый
цалкам палік, бо мне не падабаюцца вось эти дзірачкі унізе. І што малюнак нероўна трымаўся. То есть на другім каўнерыку, калі глядзець, то ён пачынаецца вось таким элементам і сканчваецца тут таким самым элементам. Так. Ось так выглядае з таго правага боку. А тут мне не прыгожа атрымалася, то вырубаны малюнак. І я думаю, вытрачыць там один дзень, каб цалкам сшыць себе новый, сшыць і вышыць каўнерак, чым потым носіць эту кашулю весь час засмучацца ад таго, што мне не падабаецца нейкі элемент. Таму лепей зараз згубіць на гэты час. І я яшчэ павышывала трошачкі палек. Вышивала трошки, бо я ехала ў цягніку, і мне был час павышываць, але там не вельмі зручна, ўсё ж таки не асабліва светла. Так, ён был у мяне зроблены тады вось праз гэтую палову крыжыка, па шырокую яго палову частку. Так, вось так і правышывала тое, што пад нажніцамі ўнізе. Даволі шмат. В принципе, это то, что я один раз нить отрезала. Это я отрезаю нить у 3 локтя. Так. Обычаю заговариваюсь уже после працы. Не могу сообразить, что сказать. Так. И мне пытается с кашулей треба приспешиваться, потому что неяк зусім она стоит, никуда не идет. Она не может идти. Не знаю, пытаецца, я вельмі доўга займаюсь просто нейкімі дробязямі, могла б ужо ўсё гэта вышыць і пайсці вышываць нармальна як рукав, потому что в рукаве больш усяго вышывкі. Але я все яшчэ тут вышукаюсь. Але калі паглядзець па маім раскладзе, то недзе другі месяц только вышываю. І другі месяц хіба што это не так долго. Але адчуваецца як вельмі бесконечны час. Быццам год уже прайшоў. Ну, так важно, неістотна. Будем займацца палікам таксама. І што мне тут моя свадарня? Так, ниточка. Ой, ну тут я понараскидывала крыжиков. Так, трошки тут заполнила небо, бачите. Скончила вось этот угол и меня обеими потягнула на подоле сукенки. А я же вышиваю от меньшего к большему, тому шмат часу вытратила, как вышить одиночки. І тепер таке відчування, що нічого не вишилось, але на самому речі тут просто шмат розкиданих кришиків вишитих. Не знаю, як буде виглядати, коли буде цілком все вишито, тому що ось тут уже зараз так сливається, ось тут і подол, і чорне небо, тло. Ну, думаю, буду описываться. Что тут вышивала трошечки ліхтариків так само. Є тварик. Тварик догадали, я не розумію, де що. Я розумію, ось це хіба що тінь максимум під скулою. Ось це вусне докладно, червоне вусне. Ось це його боку, хіба що. Але такий твар, що я нічого не розумію, що їм знаходиться. Не знаю, максимум это станет лепей бачно, коли волосы вышиться. Але нечто я сумнеюся. Так, ну и вышивала тут ось этот мешанину с крыжиков сверху. В принципе, я не знаю. Я зараз займаюся ось этим небом, але максимум меня знову потягнет на сукенку, бо не знаю, я хочу вышить идти вот так снизу угору, вот там вышивается небо, а потом можно будет уже вышивать ее подол, але тут бачу, поки що треба вишити одиночки, а потом так не раскидано было ее не шукать. Бо я же хвалюсь, что могу сгубить просто незашитое место, бо тут есть у меня тут был крышик. Крышик. Ага, ось тут. Ось тут я не побачила, не забила полукрижик і згубилася і не вишила цілком. Треба не забыть зараз проходити і вишити. Так, в принципі, по вишивці це все. Давайте
значит, на палик возьму. Так, что-то по моим заказам. В принципе, я думала, коли тримала, думала, нічого не закажу, бо у моїм фітнес-клубі була Чорна п'ятниця проводилась, і я не хотіла купити можливість добрую, як купити абонемент на год. Тому я думала, що нічого не закажу. Але подумала, чого ж, мені ж куплю собі поїсти, чогось не потрібно, куплю щось з вишивки. Тому заказала. Уже йде, максимум прийти на наступному тижні. І вам покажу, що я там позаказувала. Бо взяла трошки більше, чим планувала. Ну, хоча як завжди. Ну, добре. Тоді в наступний раз я покажу, що купила, і розкажу трошки про, як купляла, тому що так само трошки веселу історію. Дякую за увагу. Вітаю всіх. Ну что, конец месяца, и давайте доведаемся, что я там наробила, чи не робила. Наробила, відомо. Так, хіба що почнемо з кашулі, бо я робила на минулому тижні, і тоді мені все ж таки було трошечки більше сил і мотивації, не мотивація, але ожидання робити нечто. Так, это у меня каунерочек, как бачите, у меня раз, два, три штуки. 3 штуки, тому що я все ж таки вирішила переробити на 2. І це ось этот. Бо, як бачите, тут у них дірочки, і вони мене вельми роздражняли. Я вирішила взяти і вишити цілком новий каунерок. Ось такий він білюсенький, равнюсенький, пригожусенький. Нам вот теперь больше подобається, чим той, який мені подобався першопочатково. Потому что дюрок ось на этом верхнем теперь нема. Мне вот подается, что что вот это теперь ниже вышивка начинается, чем у этом. Не знаю, максимум это просто мне так подается, бо все ж таки адмирала. Ну, ничего страшного. Хіба что вот это теперь не зрозуміло, що робити. Максимум, може, як закладку буду використовувати для книги все ж таки. И не выкидать же, знаете ли. Вышивала все ж таки. Так, далее у меня идет палик. Палик. И, господи, подається, 2 тижні пройшло, але таке відчування, що год. Я вже не пам'ятаю, на чим я спинилася, що ви бачили минулий раз. Але хочу сказати, що це полова вишивки. Тобто у низі буде ще один ромб. Вот. І вишивала шутенько, легенько, але у меня скончилась нитка. Так сюда у меня пошло ровно 8 метров, и я купила только один моток, тому треба будет заказывать еще один. Але приносит теперь я знаю, что на палекс идет мне 2 мотка, и на другие так само 2, тому закажу хіба что еще 3 мотка, и повинна хапить у меня на целком 2 палика. Рукав я так еще не починала вышивать. Але давайте скотч вернемся с паликом. Вот на первый темный рукав. Так, далее у меня идет ось это моя сподарення, и я уже на этом тижні, вже, кажучи, вирішила її відкласти цілком і сосираються на рушнику. Але коли там вышла на рушнику, это просто захоченько. Ну, подається, з подарунку свою я вишивала сукенку. Ой, уже кружки у меня не такие діравіші, кажучи. Так. Ну, хіба що так, я ось тут гору пішла, вишивала у гори. Ну, вишивала, пам'ятаю, великі кавалки, бо все дробезу я вышила уже, осталось только заполнить. Так, и ну, потрошечки еще сбоку вышивала, потрошечки. Трошечки хотела, думала, блин, ось плечо вышила. И думала скончить всю прическу, але вирішила відкласти, як зосередитися на рушнику.
Ну, не знаю нават, ці буду я на гэтым тыдні, ну, маю на ўвазе на наступным браць яе. Бо ўсё ж такі трошкі пастамілася. Так. Так, давайте, што мы на парушнічку. Парушнічку вельмі сумна ўсё, бо, ну, бачыце. Ось то, што середина дошла, перезапялила, то бок вось этот ромб з этой зорочкой уже был у меня вышит. То бок я пачала вось этот ромб вышивать. Вышила его, и по факту за тыдзень у меня вышыло только вось гэта. Ну, то бок зусім нічога. А зусім. І еще улічваюся то, что вось тут распарывала, перавышывала наново. Ну, не знаю, штось у меня з выходу трошки напал на меня нейкі монстр, калі так можна сказаць. І нежаданне што-либо рабіць было, але я не могла ніяк сабрацца і зразумець, з чаго мне пачаць, за што ўзяцца, бо столькі справ, а па выніку нічога не нарабіла, бо просто думкі разбегались. Разбегались нават. Я нават на працы сваёй забыла лінзы, хаця, ну, як можна лінзы по факту забыць, бо я прыехала додому, думала, ну, як ты могла його забыть? Як ти завтра на працю пойдеш, типу, в окулярах? Хоча, не знаю, ніяк щось старалась. Подається, все ж таки, к концу тижня я дійшла, але поглядим. Все ж нека стома є, може бути, за виходний проти. Почну. Добре. Что я буду тут робить? Ну, хіба что вось это покончится откладем. Треба это вышить сорочки ось тут и вышить середину ось тут. Принамсі. Может быть, да, вот сегодня сяду, вышью. Але, как вы разумели, вот этот сорочка, у меня тут был не довышит вот этот черный ковалочек. Зорочка, черный крышек недовышенного забыл кавалочек. Я только сегодня села и вышила его. Тут крыжиков штук 5, яких-нибудь 5-6. Але сёння круг не доходили. Но я в любом выпадку хочу до конца года довышивать его. Думаю, в наступном месяце у меня будет магчимость, тому сяду повышиваю. Так, и что мне еще пришло? Так, нашла чуточки. Так, вот, поглядите на точку, прихоженькую. Так, и я заказывала з крамы, рукодельный сундучок называется крама. Я заказывала, робила заказ у них на сайте. Они мне возникли невеличкие проблемы, и я вырашила им написать на Инстаграм, как они трошки помогли мне оформить заказ. Так, все, вы ничего не бачите, ничего не знаете. Рукодельную сундучку заказывала, написала на Инстаграм, и, в принципе, кому-то украинская. Я думала, они будут мне по-украински писать. Бо я писала по-белорусски, думала, чекала отказу на украинскую. Але мне чомусь мне писали по-польску. Я была гэтым вельмі здзіўлена, але я переписывалась і зразумела, што яны пішуць праз перакладчыка. Я у них спытала, чому так робят. Типа, што вельмі здзіўлена і чакала якраз таки украінскай мовы. Але сказали, ну, добре, будем писать, не будем перегонять текст праз перакладчыка. Короче, вельмі цікаво и смешно мне подается гэта. Так, что я тут заказала? Я уже расклала. Это пришло мне у 2 особных пакетиков. Это приклады канвы Белфаста. Сколько тут штук? 68 колеров. Тут прикладно посортировала. И еще приклады кранинок іншей. Я только не могу знайти, где это она починается, слухайте. Ну, была ж. Ніхто скрала. Так.
І другий приклад. Приклади канви. Вот Мурана. Мурана Лугана. Якраз таки. Ось тут починається вже Мурана Лугана. Да, ось тут починається. Так само сортувала по теням, більш-менш. Але як ёсць. Короче, як абзнач, які у них там есть варіанти. Так. І, в принципі, заказувала, я робила джелі якраз такі ось ці кавалочків тканин, але кап, коли вже плачу за доставку, то можна заказати ще, ніж там. Так. Зараз. Так, я вычеркнула из одного пакета. Я заказала 5 наборчиков Stella Artis у меня. Первые 2 это газеты. И штативно. И одни по мерам, бачите, 14-21, 16-21. Але канва у одной Лугана 28, а другая Лугана 14 каунт. Что примитивно подавалось. Они из одной серии, и повинна быть канва однольковая. Але чомусь поклали росно. Добре, що, принаймні, помір самої вишивки однолькові, бо я планую їх вишивати на одній тканині, як вони один орнамент мені складали. І так само мені стіляють вибір тканини, бо він такий кремовий, чи бежевий. Не, вот этот справа больше такие светлые, а вот левые такие больше оранжевым дає. Здивляє меня вибір кольору тканини, бо мені бачиться альбо на темно-темно-синій канві. Ну, на шмат темніше, чим квітки, альбо на шарій тканині. Как подкреслить сам малюнок, бо питається на таким кольором, і він губляється попросту. Ну, канву в випадку я сама купляла, тому не так страшно. Головне, що помір самого малюнка однольковий. І так само тут іде нитки Stella Artis, так? Ось вони так косичку таку прикольно заплетають. І їх я так само буду заміняти. І це я глядела, у них там є, як перевести з ниті Stella Artis на ниті TMC. А мені проблема, куплю інші. І ось такі ще наборчики. Тут 2 ось таких великих. 15×31 и 15×32, бачу. А другие маленькие. Такая милота. 13×13 маленькие. И так само канва, такая у них тут сюда, ну, не светлая, а ну, просто канва по кольору. В випадку буду так само заменять. И нити так само буду заменять, щиро кажучи. Бо планується все вишиватися, це все разом. Так, тут набор, витрусу. Набор з бісером, ось я тут. Да, з бісером і гузиком. Але мені більше все тут цікавить. Тут набор йде, це ж котик отримлюється, да? Да, це котик. Шерсті, ось так він виглядає, котик. Він пірамідичний, але некий такий кривий некий. Ну, мені його не вельми подобається. Я би просто вишила його крыжиками этого котика. Ну, только что робить с этим, теперь не зрозуміло, але пойдет як у гузику все ж таки. С проблем так. И тут у нас гузик такая клеточка. Ось такая прихоженькая, маленькая квіточка. Ось такая. Але так само не потрібна вона. Буду заміняти її на іншу. О, нічого не буду пришивати. Тут достатково малюнок без цієї клітки. Чудово виглядає. І, до речі, ось тут малюнок сам, він мені не подобається. Він так, бачите, симметричний. Ну, относно симметричный, вот что тут кот слева сидит, справа пушечки.
на плоці, але акон тут симметричны, тут все повторяется, бачите. А зверху ось тут нейкае, ну, глупства. Что, кажется, некий кот летая. Ну, это кот облака выглядит. Ну, мне не подобається, і хвостик тут торчить. Такие смешные. Это лапки мне не подобається. Короче, я думаю, без облаков вышивать. Максимум нават без вось этой... Не знаю, как называется эта вышивка. Пытается это бисер чи не бисер? А, нет, это просто крышком вышивается. Кажется, так само без этого. Мне кажется, такого будет скончить на домике. Тут так само. Сверху нема такой ровной линии сверху. Просто так поднимается сверху и скончается. Так трошечки дивный ось этот наборчик. И да, тут не было прикладов. Але я заказывала, думала еще взять их, что купила набор с гарбузами. Такие у них есть. Ну, я взяла, так не взяла. Хопить это уже немало заплатила, широко кажучи. Так, і падаецца, на гэтым усё. Да, на гэтым усё. Дзякуй вялікі, што былі са мной у гэтым, я б сказала, месяц, але для вас гэта ўсё лишь одно відэо, таму дзякуй за прагляд. Поставьте подобайку, калі ёсць што, спытайце ў каментарах.